У Парагваї одна людина загинула, понад 30 поранено і близько 200 затримано внаслідок протестів. Мітингарі підпалили будівлю парламенту. Причина – зміни в законодавстві. Конгрес дозволив президентові країни Орасіо Кортесу удруге брати участь у виборах, хоча Конституція це забороняє. Поправки до закону затвердили вчора. Мітинги переросли в захоплення штаб-квартири Конгресу. Протестувальники завалили огорожу, розбили вікна і увірвалися в будівлю. Потім усередині спалахнула пожежа. Щоб розігнати натовп, поліція застосувала водомети, сльозогінний газ і гумові кулі. Парагвай – одна з найвідсталіших країн Південної Америки. Незадоволення владою там виявляють не вперше. 2012-го оголосили імпічмент президенту Фернандо Луго. Він ініціював поліцейську операцію з виселення безземельних селян. Тоді загинуло 17 осіб.